Натомість Росія б'є, от, наприклад, цими дронами тільки і виключно тільки по цивільних об'єктах і по об'єктах інфраструктури. Власне кажучи, це і є їх специфіка воювати саме з народом України. І от понеділок почався теж з обстрілів. До світанку рашисти запустили по Україні 35 шахедів. Майже всі їх збили. Та навіть уламки збитих дронів камікадзе окупантів несуть лихо і руйнування. У Шевченківському районі Києва внаслідок вибухової хвилі без вікон залишилися мешканці одразу кількох багатоповерхівок. Частини ворожого боєприпасу засипали подвір'я. Люди розповіли, що їм довелося пережити. Місцеві з жахом згадують цей ранок. Кажуть, спочатку був яскравий спалах, а потім будинок буквально задрижав і посипалися шибки. Як газонокосилка якась задеренчала, ми проснулись, всі вибіжали в коридор і був тоді взрив. Большая вспышка была и взрыв получается. У нас в спальню попало, на сквозняк пролетело, решетку погнуло, насквозь окно пробило. Так шатнуло в квартиру, прямо вот так вот, как на корабле. Слушай, самое, какие эмоции? Эмоции, закрылся дело, продолжал спать, куда бежать. Так, я, но дом так колыхнуло, конкретно, я не преувеличиваю, так знаешь вот. Ну, окна целые у меня. Вот здесь ребята побило, конечно. Я всю ночь не спала. Я всю ночь, как будто я чувствовала. Это какой-то кошмар. Пару раз и все, нам капец. Дом пошатнулся. Я думав, що повністю дом розлетіться. Збитий камікадзе розлетівся на шматки та впав на подвір'я між будинками. Тут все усіяно вирвами та уламками від ворожого боєприпасу. На щастя, в момент падіння нікого з людей не опинилося поруч, тому лише дивом обійшлося без постраждалих. Поки що тільки вікна достаємо і все. Плівкою будемо, а потім, я не знаю, будемо вставляти чи щось робити. Поліція приходила, там описала і все. Уламки в квартиру не позалітали? Позалітали. А, від цього? Металеві? Ні. Ну, я не бачив. Не бачив. Ну, там є от в цьому вікну така ж дерево пробило цей уламок. А скла у квартирі багато? Ну, нормально. На місці події ще й досі працюють правоохоронці. Вони опитують свідків та збирають докази. Також тут і комунальники. Ремонтники пригнали ось таку автовишку і допомагають мешканцям латати вікна. Олександр Храпач, Євген Солодовник, телеканал «Київ».